Якими є нігілісти нашого часу? Відповідь на це питання дають актори театру імені Пушкіна. Назва прем'єрної вистави «Нігілісти» має посилання на твір Івана Тургенєва «А це і діти». Але режисер Олександр Середін запевняє, від класичного твору у сценарії залишилося небагато. Зокрема, одвічна проблематика непорозуміння між поколіннями. Спочатку ми голосували за комуніста, потім за демократа, а тепер во всьому виноваті ми, так? Та ваше покоління навіть нічого не залишило після себе. Сиділи тільки головами кивали. Як це нічого? А заводи, а фабрики, а железні дороги, мости, електростанції, хрущовки, в кінці кінців. Плюс, мне кажется, речевые характеристики. То есть язык, который в спектакле есть, это все-таки тургеневский язык по большей части. Тут есть тексты, которые я написал, есть тексты из других произведений, но все равно основная интонация – это тургеневская. Вистава розповідає про бойсбенд нашого часу – чотирьох хлопців-нігілістів, які відмовилися від реального світу на користь віртуального. В сюжеті поєднуються різні жанри, часи та динамічно змінюються обставини, рухаються декорації та транслюються на екрані різноманітні відеозаписи. Тут дворянин Кірсанов роздає команди роботам, а Євген Базаров зустрічається з Одинцовою у кінотеатрі. У виставі є діалоги з інших класичних творів, старого та сучасного кіно. Самі герої постають як сучасні люди, що мандрують по різних століттях. Це от це покоління Z, так називаємо 17-літні, які йдуть нам на зміну і займають активно всі місця лідерів. Вот это и есть нигилисты. И, конечно, они ориентированы на технологии и на компьютеры. Мне кажется, вот сегодняшние нигилисты такие. Фінал вистави вміщує у собі багато алегорій, об'єднаних однією думкою. Світ технологій колись остаточно переможе реальність. Прем'єрний показ можна побачити з 1 до 3 березня на великій сцені театру імені Пушкіна. Аліка Піхтерева та Вадим Максименко, медіагрупа «Об'єктив».